Вони знімають кіно на смартфони та створюють мультфільми з пластиліну. До Харкова з'їхалися понад 2 сотні дітей з усього світу, аби продемонструвати свої маленькі шедеври. Міжнародний фестиваль «Дитятко» відбувається у Харкові вже в 10-те, і це можливість не тільки виграти приз, а й знайти інвесторів для майбутнього проекту. Дитяче мистецтво бачила Тетяна Доцяк. This is a story about dragons. Це історія про драконів, які одного разу зникають. Їх шукатимуть всім королівством, адже тільки в драконів є чарівні ліки для хворої принцеси. Цю історію вигадали троє дітлахів з Тайваню. За 6 місяців створили 6 тисяч картинок для невеличкого мультика, яким хочуть здивувати журі. Я взяв чорний папір, потім розбив яєчну шкарлупу, пофарбував її і приклеїв на чорний папір. Це міжнародний телефестиваль «Дитятко», який вже в 10-те проходить у Харкові. Сюди з'їхалися 2 сотні учасників з усього світу – Тайваню, Кореї, Ірану, Білорусі, Греції. З понад 1000 робіт в конкурсну програму потрапило 2 сотні – це й мультики, і короткометражне кіно. Що вийшло тут пару секунд, може, 10. Взрив, тут дощ його засасує. А цей блокбастер киянин Володя Мухін створив уже на фестивалі. Капітошку з динамітом виліпив із пластиліну. Все зняв на фотоапарат. Секрети показали на майстер-класі аніматор зі стажем. Взагалі-то, каже, приїхав сюди разом з командою за грішми. Видвинути свою ідею про фільм. Щоб нам дали на нього средства. На фесті кілька локацій. Уроки акторської майстерності, майстер-клас для сценаристів. Табір «Сонячний» перетворився на знімальний майданчик. Ось дівчинка вигадала, як створити ефект летючої камери без телевізійного крану. Це ви самі придумали таку конструкцію? Так. А для чого? Для того, щоб знімати різні художні прийоми. Що з того вийде, вже сьогодні ввечері має оцінити журі. Судді кажуть, вражені. Мультфільми з ляльок та пластиліну, комп'ютерна анімація та кіно, зняти на смартфон. Для створення маленьких шедеврів діти використовують безліч інструментів, як сучасних, так і вже забутих. Це і є секрет успіху. Я вважаю, діти повинні слідувати своїм амбіціям, що б вони не робили. Ми не повинні говорити дітям, що треба робити, а що не треба. Вони повинні обрати свій особистий шлях. На переможців чекають призи – це і відеокамери, і ноутбуки, поїздки до Європи та навіть польоти на гвинтокрилі. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбів, «Факти ICTV».